Крім екіпажу, на борту перебували курсанти Харківського університету повітряних сил. Серед них також оказався наш житель Хмельницької області міста Старокостянтинова, курсант, який навчався в університеті. Зебюк Костянтин Олегович, 2001 року народження, який навчався на третьому курсі. Мама працює в хірургічному відділенні медсестрою. Самі проживають в Октябрському містечку. Батько військовий. Залишилися сестра і батьки Старокостянтинові.